Вночі з РСЗВ окупанти вдарили по Нікопольщині. Під прицілом рашисти тримали Мирівську громаду. Туди прилетіло майже 50 реактивних боєприпасів. На щастя, люди вціліли. Внаслідок обстрілів у нас пошкоджені шість житлових будинків, декілька господарчих споруд, лінії електропередач. Та газопровід також понівечені магазин, салон краси та пекарня території, які ворог накрив вогнем. Наразі обстежують рятувальники. На щастя, всюди минулося без постраждалих.